Прошу усіх заходити в зал, приготуватись до реєстрації. Я прошу секретаріату повідомити народним депутатам, щоб заходили в зал і приготувались до реєстрації. Я прошу голів фракцій запросити депутатів в зал. І прошу народних депутатів займати робочі місця. Готові до реєстрації? Отже, прошу зареєструватись, прошу взяти участь в реєстрації. Будь ласка. Зареєстровано 355 народних депутатів. Вечірнє засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Колеги, у нас наступним стоїть проект закону 6466. В ньому тільки 5 правок. І є пропозиція, щоб ми спочатку розглянули наступний проект закону про концесії 8125, а потім вже 6466. Це прохання і позиція комітету. Коли буде мобілізація, коли буде в залі максимальна мобілізація, там всього 5 правок, щоб ми 6466 змогли прийняти. Але наступний закон, проект закону про концесію 8125, є прохання, щоб ми його розглянули за скороченою процедурою. І я хочу нагадати, колеги, що в нас наступний блок стоїть питань екологічної політики. Це 6 питань надзвичайно важливих. Ми до обіду надто багато витратили часу, і є прохання до залу, щоб після обіду ми змогли пройти і закон про концесії, і місцеве самоврядування, але також, щоб ми змогли пройти і блок екологічної політики. Тому я прошу усіх підтримати пропозицію розгляду проекту закону про концесії 8125 за скороченою процедурою. Чи є розуміння і підтримка цієї позиції? Чи є розуміння, щоб за скороченою процедурою? Щоб ми змогли дійти до блоку екології? Отже, прошу приготуватись до голосування. Ми переходимо в розгляд проекту закону про концесії 8125. І зараз я поставлю на голосування пропозицію розгляду його за скороченою процедурою. Тому прошу усіх зайняти робочі місця і приготуватись до голосування. Колеги депутати, хто є в ложі, займіть робочі місця. Я ще раз нагадую логіку роботи після обіду. Для того, щоб ми змогли пройти і закон про концесію, і надзвичайно важливий закон про добровільне об'єднання громад 6466, і для того, щоб ми змогли пройти блок питань екологічної політики, нам важливо працювати більш інтенсивно. І тому я прошу розгляд закону 8125 пройти
за скороченою процедурою. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Колеги, прошу усіх взяти участь в голосуванні. І прошу підтримати розгляд за скороченою процедурою. Голосуємо. Прошу підтримати. Я ще раз поставлю. І я пояснюю логіку. Якщо ми війдемо в повну процедуру, це займе годину. І ми просто не встигнемо потім розглянути блок екологічної політики. Це законопроекти, які готувалися і профільним комітетом, і міністерством. І тому я прошу усіх більш відповідально підійти до голосування, бо я напевно знаю, що в залі є велика кількість депутатів, які підтримують прийняття сьогодні 6466 про добровільне об'єднання громадян. Є велика кількість депутатів, які підтримують питання екологічної політики. Але щоб ми до них дійшли, комітет пропонує проект закону про концесії 8125 розглянути за скороченою процедурою. І я прошу підтримати і прошу проголосувати. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. Немає необхідної кількості голосів, тому переходимо до розгляду за повною процедурою. І я запрошую до доповіді заступника міністра економічного розвитку і торгівлі Тітарчука Михайла Івановича. Будь ласка, Михайло Іванович. Шановний голово, шановні народні депутати, сьогодні представляємо новий законопроект про концесії, який є результатом спільної роботи уряду України, міжнародних консультантів та міжнародних фінансових організацій, бізнесу, а також з урахуванням директиви ЄС. Цей законопроект став вимогою часу, оскільки існуюче законодавство у цій сфері є непрацюючим, оскільки не забезпечував балансу інтересів та відповідності сторін, він відкриває нові можливості для співпраці держави та бізнесу у новому форматі, що забезпечить залучення інвестицій у соціальну, транспортну, енергетичну, житлово-комунальну інфраструктуру, охорони здоров'я та надання нової якості послуг для нашого населення. Концесія – це є ефективний інструмент не лише для реалізації на державному рівні, а й такий, що може сприяти розвитку кожному регіону нашої держави. Цей інструмент дозволяє зберегти та модернізувати існуючі об'єкти та створити нові за кошти приватних інвесторів та гарантує збереження за державою права власності на активи. Так, у наших сусідів з країн ЄС тільки за 2017 рік було укладено приблизно 40 угод концесій на суму 14 мільярдів євро. Для прикладу, для України, для повної модернізації існуючої інфраструктури нам потрібно 35 мільярдів доларів, а також для житлово-комунального господарства 25, ітого 60. В країнах ЄС на умовах концесії було побудовано приблизно до 50 тисяч кілометрів доріг, які експлуатуються на формі концесії. Така співпраця держави та бізнесу можлива за двох умов. Правила такої співпраці прозорі, стабільні та зрозумілі. І друге – взаємовигода, баланс інтересів сторін. Законопроект про концесії наділений саме на такий результат, оскільки комплексно вирішує питання, що виникає з моменту ініціювання концесійного проекту та закінчення його реалізації. З даним законопроектом передбачається, перше, це можливість застосування концесії у будь-якій сфері господарської діяльності, як на загальнодержавну, так і місцевих рівнях. Друге, це прозора процедура ініціювання та прийняття рішення щодо концесії та вибору концесіонера. Третє, це можливість заміни неефективного приватного партнера. Четверте, це створення сприятливих умов для залучення банківського фінансування. І останнє, це чітке визначення прав та обов'язків сторін та контроль за виконанням з боку держави. Крім того, даним законопроектом пропонується внесення змін до близько 30 законодавчих актів України, метою яких є забезпечення
системного підходу до врегулювання відносин у сфері залучення приватного бізнесу в інфраструктурі. Закон стимулюватиме розвиток малого та середнього українських виробників та постачальників продукції для реалізації концесійних проєктів. Концесія – це не сама ціль, це дієвий механізм досягнення цілі для підвищення якості послуг для українців. Підсумовуючи, хотів би ще раз наголосити на важливості цього законопроекту для України, оскільки застосування такої форми залучення приватного бізнесу для розбудови інфраструктури як концесії створить умови для зростання зовнішніх та внутрішніх інвестицій, забезпечить надання якісних суспільно значимих послуг, а також створить підґрунтя для досягнення стратегічних цілей соціально-економічного розвитку України. Підсумовуючи, хотів би додати, що в нас до відома були зустрічі з представниками народних депутатів різних фракцій, де ми, в принципі, отримали надані змістовні пропозиції, які будуть враховані між першим та другим читанням. Прошу підтримувати. Дякую. Дякую вам. До співдоповіді запрошується голова Комітету з питань економічної політики. Запитання, так, будь ласка. 3 хвилини на запитання, прошу записатися. Ні, звідси, так, будьте на трибуні. Будь ласка, Семенуха Роман Сергійович. У мене запитання до доповідача пана Тарчука від Міністерства економіки. Колеги, розумієте, коли ви принесли до парламенту законопроект про приватизацію, фракція «Об'єднання "Самопоміч" наголошувала, що починати треба не з цього, а починати треба з комплексного закону, який би визначив нову політику, стратегію, загалом управління державною власністю, державним майном. Де, зокрема, і визначалися принципи приватизації, принципи концесії і інші речі, які, власне кажучи, зокрема, і принципи управління фондом державного майна і інше багато чого. Замість того, сьогодні знов ви пропонуєте лише точкові рішення, які нагадують, знаєте, ну так, щоб взяти метафору будівництва будинку, ви сьогодні пропонуєте нам вибрати вікна, замість того, щоб показати насправді проєкт збудови такого будинку. От поясніть, коли буде комплексний законопроєкт про стратегію управління державною власністю? Дякую. Можу? Будь ласка, прошу відповідати. Пане Семенуха, дякую за запитання. Я би сказав би так, не треба все в один кошик, тому що якщо ми не врегулюємо, приватизація – це окремо, концесія – це окремо. А що стосується державної... Я розумію, на сьогоднішній день винесено питання концесійне законодавство, воно є важливим. Якщо цифрами казати, в Туреччині за останні 15 років 120 мільярдів доларів інвестицій на формі державного приватного партнерства. Дякую вам. Кирилл Сергій Іванович. Дякую. Шановний доповідачу, ну, підтримуючи загалом свого колегу, пана Семенухи, я також розумію, що в світі, в Європі, зокрема, є десятки, якщо не сотні випадків невдалих концесій, про які ви також не говорите, невдалих через, напевно, в першу чергу, через брак належної підготовки, в тому числі концесійних договорів, проведення прозорого процесу відбору тих концесіонерів, які дійсно спроможні зробити, реалізувати проект. А також, напевно, відсутня інституційна база, слабкі інституції, верховенство права, таке інше. По-перше, чи вірите ви, що в наших умовах відсутності дійсно суттєвих, змістовних, системних реформ, особливо в судовій гілці влади, антикорупції, реформи в сфері державних інституцій, побудови спроможних міністерств, державних адміністрацій, таке інше, що в нас реально прийдуть до нас великі концесіонери типу БУІК, типу Сканська, типу Штрабак і будуть інвестувати мільярди доларів? Чи... Прошу відповісти. Дивіться, дякую за запитання. Я вам скажу так, якщо б я не вірив в даний законопроект, я б його не презентував. По-друге, що стосується негативного досвіду, да, він дійсно є і в різних країнах він по-різному. Наприклад, Словенія, він був невдалий досвід, тому що там було низку причин. На сьогоднішній день ми врахували міжнародну практику з українськими реаліями. І нам допомагали, ми разом написали цей даний законопроект з представниками ЄБР і АВСІ. На сьогоднішній день, що стосується інституційної спроможності, тобто, ну, можна чекати, да, можна створити підґрунтя. Інституційна спроможність у нас є,
І в нас, я вам скажу так, взагалі в реформі, тобто в кожному міністерстві має бути спеціалізоване управління, департамент, що стосується державно-приватного партнерства. Тобто є концептуальна записка, технічно-економічне обґрунтування і аналіз ефективності. На жаль, проєкти, які були невдалі, там не було аналізу ефективності. Тобто ми хочемо це врахувати. І ми ніколи цього не робили. Зараз є можливість. І заключне запитання, Кужель Олександра, будь ласка. Олександра Кужель, фракція «Батьківщина». Ви знаєте, дуже сумно, коли заступник міністра економіки говорить про те, що питання концесії, державно-приватного партнерства, приватизації і інші не є пов'язані і не входять до блоку питань управління державною власністю. Це просто грустно. І тому хочу вам сказати, що цей законопроект, як фракція «Батьківщина», ми визнали глибоко корупційним. І він не просто не управляє державною власністю, а практично в обороні робить тіньову окремо корупційну складову. В питаннях підприємств-банкрота, які йдуть на ліквідацію, там нема питань виписаних соціального захисту. В питаннях конкурсу там просто їх нема. Мені дуже боляче, що ви сказали за Словенію. Поїдьте, будь ласка, ця країна за 3 роки виконала всі умови входження до Європейського Союзу. Знаєте, що вона перше зробила? Інфраструктуру. А ви... 30 секунд, будь ласка. А ви по 42 мільярда відправляєте на дороги, які в місті снігом сошли через год. Оце питання, поки у вас не буде інфраструктури і питання контролю державних бюджетних коштів, к вам ні в концесію, ні в приватне партнерство, ні в приватизацію ніхто не прийде. Будь ласка, відповідайте. Пані Кужель, дякую за запитання. Я, може, не так правильно висловився. Насправді, приватизацію маємо розмежовувати і концесії. Просто даний законопроект, який я презентую, це партнер, все правильно. Але приватизація – це продаж, а концесія – це все-таки держава залишає в своїй власності. Що стосується Словенії, я вам сказав, що в них був негативний досвід державно-приватного партнерства. Те, що він підвів економіку, інфраструктуру, ви все праві. Просто в них ця форма не спрацювала. От і все. Дякую вам. Отже, час для відповіді запитань завершений. Дякую за доповідь. І запрошую до співдоповіді голову Комітету з питань економічної політики Іванчука Андрія Володимировича. Будь ласка. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, на вас розгляд внесений законопроект 8125, внесений Кабінетом міністрів України про концесії. Я сьогодні дуже з багатьма колегами спілкувався і чув критику до даного законопроекту. Дійсно, багато з моїх колег звернули увагу, що в законопроекті є речі, які не повністю відповідають тим вимогам, які би хотіли ми бачити в процесі концесії чи державно-приватного партнерства. Але мене дивує, чому ми не хочемо прийняти даний законопроект в першому читанні, щоб ми, як суб'єкти законодавчої ініціативи, могли до другого читання мали можливість, мали право внести ті зміни, які необхідні для того, щоб законодавство про концесію відповідало всім європейським і світовим стандартам. Шановний пане Голово, я дозволю собі тільки декілька слів сказати, чому ми зобов'язані проголосувати за даний законопроект в першому читанні за основу. Даний законопроект, він гармонізує українське законодавство. Ми недавно в цій залі прийняли закон про державне приватне партнерство. І коли ми його зараз проаналізували, в нас в Україні діє закон, який був прийнятий в 1999 році, який регулює питання концесії. І абсолютно зрозуміло, що вони один між одним не кореспондуються. І не працює ні один, ні інший. І я дуже дякую, що Міністерство економіки, уряд, разом з Європейським банком реконструкції і розвитку напрацювали даний законопроект як основу
для того, щоб ми могли як законодавчий орган далі до другого читання допрацювати його, виправити всі якісь неточності, вдосконалити різні процедури і прийняти в другому читанні збалансований законопроект. Даний законопроект вносить зміни до 30 законів України, вдумайтесь. Це про те, що я говорю, ми виправляємо ті неточності і розбіжності, які сьогодні існують в діючому законодавстві. Тому наш обов'язок взяти за основу цей законопроект і допрацювати його до другого читання. Я хотів би вам сказати, що державне приватне партнерство ніколи ефективно не запрацює, якщо ми не приймемо якісне законодавство, цей закон, він може бути змінений. Я переконаний, що він буде змінений разом з моїми колегами з різних фракцій і груп. Але нам потрібно якісне, сучасне законодавство про концесію. І тому я дуже прошу всі фракції і групи підтримати в першому читанні позицію Комітету з економічної політики. І я не хотів би, щоб ми зараз дискутували, що в законі передбачений непрозорий конкурс. Ми не приймаємо цей закон в цілому. Ми підняли ці питання, ми поспілкувалися один з одним, ми знаємо ту проблематику і ми будемо над нею працювати. Але, шановний пане голово, я хотів би сказати, що от взяти, наприклад, Європейський Союз. Ми проаналізували минулий рік. По статистиці підписано на 12 мільярдів євро концесійних договорів в Європейському Союзі. Тобто цей сучасний інструмент, який дає дуже великий поштовх до розвитку інфраструктурних об'єктів. Вдумайтесь, минулого року, взагалі, в Євросоюзі побудовано 50 тисяч кілометрів концесійних доріг. Тобто в них є сучасне законодавство, по прикладу законопроекту 8125, і це дає можливість приватному капіталу, приватному інвестору. Як правило, це буде в першу чергу вітчизняне. Я не розумію, чому ставлять на перше місце іноземних інвесторів. Я вважаю, що в Україні на першому місці вітчизняний інвестор. Але він буде мати механізм, буде мати інструментарій, як захистити свої права. Регламент в мене 5 хвилин чи 10? А мав бути 10. Я думаю, у мене 10 хвилин. Я тоді чітко сконцентруюсь, що даний законопроект нам дає. Він дає чітке розвиживання регулювання концесії та інших форм здійснення державного приватного партнерства. Єдина процедура ініціювання та прийняття рішення щодо здійснення державного приватного партнерства, в тому числі концесії. 30 секунд, будь ласка. Запроваджується прозора процедура вибору концесіонера, можливість залучення радників, даються гарантії для кредиторів і для концесіонерів, спрощується процедура виділення земельних ділянок, особливості концесії на ринках, що перебувають у стані природної монополії, будівництво і експлуатація автомобільних доріг, захищаються права орендаря, захищаються права концесіонера, залишається у власності місцевої територіальної громади право власності на об'єкт концесії. Тому я дуже прошу, комітет прийняв рішення рекомендувати парламенту. 10 секунд, будь ласка, і завершуйте. На засіданні комітет прийняв рішення підтримати даний законопроект в першому читанні за основу. Дуже прошу підтримати. Дякую. Дякую. Залишайтесь, будь ласка, на трибуні. Будуть запитання до співдоповідача. Прошу провести запис на запитання. Будь ласка, запрошую до слова народного депутата Євтушка. Прошу передати слово Олександру Кужель. Прошу, Олександра Кужель. Шановний пане голово, я хочу вам дати відповідь, чому ми не повинні його приймати. По-перше, Верховна Рада не є смітник, який бере недороблені погані закони і повинна їх тут доробляти. Я можу сказати, що практично всі ці закони робляться за грантові гроші.
Будь ласка, поцікавтесь, подивіться програму промисловості, яку вони подали, десь грант 2 мільйона, не зробивши під неї енергетичний баланс даже, не розуміючи цього. Відверто, ми не маємо права прийняти цей законопроект, тому що у вас нема фахівців, які могли би його виписати. І тоді Міністерство економіки до цього не потрібно. Давайте ліквідуємо міністерство і будемо писати з вами в Верховній Раді. Заберемо фонд зарплати, візьмемо грамотних юристів. Це перше. Друге. Тому що цей законопроект практично є скрита приватизація. Це буде знову не покращення... 10 секунд, будь ласка, завершити. І я вам відверто, як колега, говорю, не беріть погані закони. Хай вони працюють, бо вони уряд, а ми повинні з вами відточувати. А коли ми забираємо погані закони і потім їх по 3-4... Прошу, дайте відповідь. Дякую. Я запитання зрозумів, пані головуюча. Я відповім. Ви знаєте, я би хотів, щоб під цим законом стояли підписи Олександра Кужель і Андрія Іванчука. Він би був набагато, може, і кращий, і менше би було доробляти до другого читання. Але ми не все співаємо. Вони теж є суб'єкт законодавчої ініціативи, і це їхній обов'язок. Тепер інше питання. А я не знаю, чому від 99-го року, чому ніхто не ініціював новий сучасний закон про концесію. Ні ви, ні я, ніхто. І саме гірше, я не знаю чому, коли ми приймали з вами закон про державне приватне партнерство, чому ми тоді не врегулювали ці всі прогалини і невідповідності? Це перше питання. Друге питання про скриту. Ви сказали про скриту приватизацію. Я категорично з вами не згоден. Прийняття закону в першому читанні про концесію – це вимога сучасності. Це ніяка не скрита приватизація. Да, я згідний, що будуть такі інфраструктурні об'єкти, які ми не маємо права приватизовувати, але вони можуть бути чітко зрозуміло залучений інвестор, чи як концесія, чи як державне приватне партнерство. До прикладу, аеропорт Бориспіль. Я вважаю, що його продавати, приватизовувати. Дякую. 10 секунд, будь ласка, завершуйте. Я вважаю, що його приватизовувати не можна, Олександра Володимирівна, але там може бути міжнародний інвестор, який принесе таку користь Україні. Дякую. Дякую. Прошу, народний депутат Семенуха. Семенуха Роман, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Шановний пане Андрію, до вас запитання, як до голови комітету. Ну, от я переконаний, що добрі справи в гарний спосіб не робляться. Ну, от ви говорите про обов'язки, про законодавчу ініціативу уряду. Але поясніть, будь ласка, колегам, поясніть українським громадянам, як так, якщо законопроект на ознайомлення в ваш комітет надійшов 19 березня, а вже 22 березня є позитивний висновок комітету. Більше того, в позитивному висновку комітету, про який ви щойно нам доповіли, немає згадку і причин негативного висновку ГНЕУ. Більше того, фактично ви у такий спосіб, пришвидшивши розгляд, можливо, одного з найголовніших економічних законів, фактично позбавили права депутатської альтернативи законодавчої ініціативи. Поясніть мені, чому ви порушуєте регламент як комітет? Ви знаєте, шановний пан Семенуха, ви мені сьогодні зробили подарунок до Пасхи. Мене в цьому парламенті звинувачили вже у всьому. У затягуванні законопроєктів, у всьому, чому тільки можна і не можна. Навіть пані Кужель сміється. Ну, в тому, щоб я щось прискорював, мене ще не звинувачував ніхто. Але я відповім вам на це запитання. Перед тим, як уряд вніс законопроєкт, у нас було два круглих стола і одна робоча нарада в Міністерстві економіки по даному законопроекту. І ми підтримали ініціативу, щоб уряд був автором даного законопроекту. Ми над ним працювали, текст ми його бачили раніше. А що стосується висновку ГНЕУ, я його не скриваю. Там написано, що треба внести, в них є зауваження по деяких питаннях, які я сказав і які мені на сьогоднішній день всі депутати підтверджують. І я даю вам гарантію, що ми з вами ці питання виправимо до другого читання. Дякую. Можете сідати, шановний пане співдоповідач, пане голово комітету. Можна, так. І ми переходимо до обговорення. Прошу підготуватися для запису, для участі в обговоренні від фракцій. Прошу провести запис. Thank you.
прошу, від Радикальної партії народний депутат Галасюк. Прошу. Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, законодавство про концесії є дуже важливим, як і законодавство про державно-приватні партнерства, яке ми з вами прийняли в цьому залі кілька років тому. Ми з вами прийняли закон про державно-приватне партнерство, але ми не бачимо від уряду якісної імплементації, ми не бачимо від уряду якісного звітування, ми не бачимо реальних масштабних інвестиційних проєктів, які залучені в Україну завдяки тому закону, який ми так довго з вами обговорювали і приймали в цьому залі, про державно-приватне партнерство. Це світова практика і потенціал залучення інвестицій в Україну через державно-приватне партнерство через концесії перевищує 100 мільярдів доларів США. Але для того, щоб його реалізувати, це має бути дуже грамотний законопроект. Я звертаю вашу увагу на ті недоліки, які в цьому законопроєкті про концесії ідентифікувало Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради. І це обов'язково має бути виправлено. По-перше, має бути передбачена більш прозора і відкрита конкурентна основа для вибору концесіонерів, тих, кому надається це майно в концесію. Це має відбуватись не кулуарно, не закрита, а відкрита і конкурентна. По-друге, треба усунути всі можливі, навіть потенційні ризики втрати державного або комунального майна під виглядом концесії. Майно має залишатися під контролем держави і територіальних громад, а використовуватись воно, безумовно, може разом з приватним партнером. Більш того, треба унеможливити ту норму, яка сьогодні є в законі, яка передбачає покладання на державу обов'язку компенсації збитків концесіонера від його діяльності. Це неправильно, це абсолютно нелогічно. Якщо концесіонер бере об'єкт, здійснює певний інвестиційний проєкт, то він несе ринкові ризики. Не можемо ми з вами з державного бюджету покривати його ризики, бо це створить абсолютно неефективну основу для його діяльності. Це може перетворитись абсолютно в дерибан коштів платників податків. Бо, як казала Маргарет Тетчер, немає державних коштів, є кошти платників податків. Ну і нарешті, що стосується надання концесії на право концесії на дороги, то наша команда Радикальної партії переконана, що це має розповсюджуватися на новозбудовані, новостворені дороги. Щоб не було так, що беруть в концесію вже готову дорогу, роблять її платною, на тому заробляють. Це неправильно і несправедливо. Якщо робиться нова дорога, вона робиться платною, це заздалегідь планується за кошти інвестора і так далі. Це одна ситуація. Існуючі дороги мають бути безкоштовними, це є суспільний інтерес. Тому цей законопроект потребує суттєвого удосконалення. Будь ласка, завершили? Так, дякую. 10 секунд. 10 секунд завершити. Він потребує суттєвого удосконалення для того, щоб через нього можна було в Україну залучити мільярдні інвестиції. Дякую. Дякую вам. Я запрошую до слова від фракції Народний фронт, народний депутат Хміль. Прошу. Доброго дня, шановні пані головуючі, шановні колеги народні депутати. Я думаю, що насправді ми спізнилися з прийняттям цього закону. Як і занадто пізно ми приймали в цьому залі закон про державне приватне партнерство. Це були ті інструменти, або це є ті інструменти, які мають дати шанс руху українській економіці вперед. Я хочу запитати вас, невже ми не знаємо, в якому стані наші великі об'єкти інфраструктури? Чи маємо ми реальний ресурс в державному бюджеті для утримання цих об'єктів, цих мостів, цих портів, морських портів, аеропортів, інше, лікарень, об'єкти, органи місцевого самоврядування, чи мають достатньо ресурсів для утримання закладів охорони здоров'я і таке інше. Природа грошей є одна. Це можуть бути або гроші бюджету,
або гроші інвестиційні. На яких умовах вони зайдуть, це ми маємо правила ті визначити. Тому, шановні колеги, я особисто брав участь в робочій групі по написанню цього законопроекту, і тричі ми збиралися, як мінімум тричі збиралися в Міністерстві економіки щодо напрацювання цього законопроекту. Те, що закон не прийнятий, базовий, демонструє, наприклад, два тижні назад, коли ми приймали закон по дорогах, ми окремо виписували норми і пробували трактувати поняття концесії в законі, де йшлося про управління доріг. Це неправильно. Це тоді означає, що ми, розглядаючи, наприклад, авіаційну галузь чи будь-яку іншу, чи морську галузь, ми будемо тоді визначати окремі норми концесії для тих галузей. Тому нам треба визначити базовий закон, прийняти чітке визначення, що таке концесія, і визначити її для всіх галузей як типовою. Цей закон дає чітке розуміння, що таке, хто такий концесіонер, хто такий концесіодавець, який договір є правильний при заключенні концесії. Майно не переходить в приватну власність. Майно залишається або в володінні держави, або в володінні органу місцевого самоврядування. Чітко визначається термін концесії. Цей термін складає від 3 до 49 років. Так, вчора було на презентації кілька питань стосовно того, а чи можуть підпадати під концесію компанії чи підприємства, де власність не на 100%. Ми можемо продискутувати і до другого читання ці питання врегулювати. Але, шановні колеги, я думаю, що... 10 секунд. Такі країни, як Туреччина, інші країни, які показали, Греція, які на умовах приватного партнерства і концесії залучили величезні суми грошей. Дякую. Запрошую до слова народного депутата від «Волі народу». Оголосіть, бо я не... Ігор Молоток, прошу, від «Волі народу». Шановна головуюча, шановні колеги, Ігор Молоток, 160-й виборчий округ, Сумщина, представник групи «Воля народу». Детально оглянувши цей законопроект, в мене з'явилася надія на те, що вирішиться одна із головних проблем в нашій державі – це утилізація і переробка побутових відходів. Усі ми знаємо, що на сміттєзвалищах відбувається. До речі, тиждень тому в місті Шостка на сміттєзвалищі знайшли хімію, яку то підприємство, яке займається цим, захороняло. Вже займаються компетентні органи цим проблемним питанням. Ми знаємо, скільки, велику кількість територій займають ці сміттєзвалища, і вони є загрозою екологічної катастрофи для тих місцевих людей, які живуть там рядом. А зважаючи на те, що кожного року не вистачає грошей в державі і в місцевих влад для утилізації переробки цих побутових відходів, я хочу сказати, що виробництво і будівництво сміттєпереробних заводів дасть можливість вирішити цю проблему. І, по-друге, це дасть можливість дати преференції місцевим владам в вигляді переробленого газу і вироблення електричної енергії. Група «Воля народу» буде підтримувати це в першому читанні. Дякую. Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Кулініча. Прошу, народний депутат Кулініч від групи «Відродження». Шановні колеги, до внесеного законопроекту є ряд суттєвих зауважень, які стосуються саме земельного законодавства. Законопроект пропонує, наприклад, позбавляти
права власності на земельні ділянки приватної власності, які орган влади бажає використовувати для концесійної діяльності, без рішення суду, за рішенням органу влади. Більше того, власник навіть не зможе оскаржувати це рішення в суді. Він зможе лише оскаржувати розмір компенсації. Те саме стосується і оренди, і постійного користування. Усі ці права законопроект пропонує анулювати звичайним рішенням органів влади без судового рішення. Згода землекористувача вимагатися не буде. Він, як власник, зможе оскаржувати лише розмір компенсації. На мій погляд, ці положення абсолютно не узгоджуються із статтею 41 Конституції України, яка визначає гарантії права власності. Про які гарантії може йти мова, коли земельна ділянка в будь-який момент може бути вилучена без суду за рішенням будь-якого державного органу влади? Всі ці положення абсолютно руйнують ідеологію земельного законодавства, яка побудована на гарантії прав на землю. Виникають питання до процедури надання майна в концесії. За законопроектом це можуть бути не тільки відкриті конкурси, а й звичайні переговори з зацікавленими особами. На підсумок, законопроект треба суттєво допрацьовувати. Даний законопроект можливо прийняти за основу, за умови виключення з нього положень, які передбачають примусове припинення прав на землю для здійснення концесійної діяльності, зокрема передбачених Законом України про оренду землі, про відчуження земельних ділянок для суспільних потреб та з мотивів суспільної необхідності. Дякую за увагу. Дякую. Шановні представники від фракції, в мене є велике прохання. Ви всі знаєте наступний порядок денний, наскільки важливі питання. Якби можна було б лаконічніше, було б добре. Але я можу лише з проханням до вас звертатись. Отже, від «Батьківщини» Євтушок передає слово для виступу Олені Шкрум. Будь ласка. Шкрум Альона, фракція «Батьківщина». Колеги, ну що таке є концесія, що таке державне приватне партнерство? Це є один з механізмів дуже хороших шансів залучити насправді інвесторів в Україну і передавати в управління великі інфраструктурні проекти, можливо, дороги, можливо, державні підприємства, можливо, інші суб'єкти. І цей шанс, якщо використовувати правильно, то дійсно він може збудувати нову країну. Але якщо його використовувати неправильно, робити неправильне законодавче регулювання, робити якісь механізми маніпуляції із відбору концесіонера, із проведення так званих там прозорих конкурсів, із тих об'єктів, які ми будемо передавати, не погоджувати це окремо з земельним законодавством, з енергетичним законодавством, з екологічним законодавством, то це може привести до повної катастрофи. На жаль, ми сьогодні від Кабінету міністрів не бачимо не те, що імплементації, мабуть, правильної, красивої того законодавства, яке ми вже прийняли про державно-приватне партнерство, до якого дуже долучалася, наприклад, пані Кужель та весь комітет з промислової політики, але не бачимо якісних законодавчих ініціатив. І мені це дуже болить, тому що я взагалі рідко бачу, щоб на закони, які подає Кабінет міністрів, ГНЕО давало негативні висновки і говорило про те, що цей законопроект треба повернути на доопрацювання або взагалі відхилити. Крім того, на жаль, я не змогла задати питання пану заступнику міністра, чому, хто напрацьовував, по-перше, цей неякісний законопроект поіменно, а по-друге, чому ГНЕО у своєму висновку формально сказало, що воно не змогло висловити всі зауваження через брак часу. Чому у ГНЕО був брак часу і хто намагався пришвидшити цей аналіз законопроекту для ГНЕО, і ГНЕО не змогло висловити всі застереження. У фракції «Батьківщина» є великі застереження щодо земельних питань, про які говорили вже попередні мої колеги, а саме щодо тих питань, які в цьому законопроекті не співвідносяться з діючим нашим регулюванням земельних ділянок і земельних питань. Наприклад, доцільність надання права формулювати земельну ділянку необхідно для реалізації проекту ще до моменту оголошення концесійного конкурсу. У мене велике питання, навіщо це потрібно. Надання підстави надання землі поза процедурою, яка у нас сьогодні працює. Тобто деякі преференції, можливо, заохотять концесіонерів приходити в Україну і здійснювати ці проекти. А деякі речі будуть просто маніпуляцією, і ми за безцінь будемо віддавати, ну, на жаль, і українську землю, і українські інфраструктурні об'єкти. Також неприйнятною абсолютно є норма про припинення права постійного користування земельною ділянкою підприємства, установи чи організації, якщо відповідно до цієї земельної ділянки здійснюється передача в користування приватному партнеру концесіонеру. Ну, і є дуже багато у мене питань, в тому числі по екологічному аудиту, який прибирається, наприклад. Мене цікавить, чи є позиція пана Семерака і також комітету з екологічних питань щодо цього законопроекту. Також у нас є питання по газотранспортній системі і по можливості передачі в концесію конкретних об'єктів газотранспортної системи. Ви знаєте, наскільки це зараз болюча тема для України. Я знаю, що вчора колеги з енергетичного комітету, ПЕК-комітету, задавали ці питання вам і, на жаль, не отримали повноцінної відповіді від представників уряду. Питань дуже багато, на жаль, робота...
30 секунд. Питань до якості законопроекту дуже багато. На жаль, такі законопроекти комплексні мають бути написані більш фахово і більш якісно. Я не вірю, що під час другого читання ми зможемо їх допрацювати, тому що ми не зможемо вносити зміни в те, чого немає. Тому фракція «Батьківщина» вимагає якісних законопроектів і їх допрацювань. Дякую. Дякую. Від фракції «Самопомочі» Семенуха Роман, будь ласка. Семенуха Роман, фракція «Об'єднання «Самопоміч». Шановні колеги, шановний пане голово, справді, концесії як державно-приватна форма партнерства є дієвий інструмент для залучення іноземних інвестицій, інструмент по управлінню державною власністю і дієвий інструмент по веденню бізнесу. Я наведу декілька успішних проєктів, які в Європі реалізовані через концесію. Це і тунель під протокою Ла-Манш, і Ейфелева вежа, і національні магістралі в країнах Європейського Союзу. Проте, як зазначав мій колега Сергій Кіраль, є і інші неуспішні, навіть провальні приклади. І от саме про них би хотілося почути, адже саме від тих підвалин, які закладаються в законопроєкті, і буде залежати, чи буде успіх від цього законопроєкту. На превеликий жаль, від представника уряду пана Тетарчука, ані від представника комітету пана Іванчука, ми так і не почули причинно-наслідковий аналіз того, що відбувається. Адже сьогодні в Україні діє чинний закон про концесії 1999 року. І в промовах так і не прозвучало, що ж не так, що не так сталося, чому сьогодні Україна є неуспішною в цьому вигляді державно-приватної форми партнерства. Наступне. Я вже наголошував, що коли уряд заніс в цей парламент законопроект про приватизацію, фракція «Об'єднання «Самопоміч» наголошувала, що ми очікуємо на уряд, як це передбачено в коаліційній угоді, новий комплексний закон загалом про політику і стратегію управління державною власністю загалом, де приватизація, концесія є лише складовими частинами. Натомість, замість комплексного підходу, ми знову спостерігаємо, що нам подають окремий законопроект, причому поспіхом, 88 сторінок. Я переконаний, що більше з народних депутатів навіть не встигла з ними ознайомитися. Що ж нам пропонує законопроект про концесію? І в чому є величезні сумніви? Перше. Уряд пропонує обирати концесіонера шляхом проведення прямих переговорів. Тобто, нам пропонують непрозору позаконкурсну концесію, яка, очевидно, може використана бути для своїх, для або обмеженого коло осіб. Наступно. Згідно норм законопроекту, концесіонер має право передавати державне майно в оренду. Тобто, концесіонер матиме вигоду не лише з оренди, на відміну від держави, а також отримає можливість відчуження цього майна. Скажіть мені, чим це не як прихована приватизація? Або сказати більше, дембель уряду перед наступними парламентськими виборами. І наостаннє. Законопроектом пропонується запровадити доплати від держави у разі зменшення доходів концесіонера. Тобто, вдумайтеся, колеги, законопроект пропонує закласти ризики, коли держава буде на постійній основі утримувати пул концесіонерів, який не має стимулу розвивати об'єкт. Тобто, всупереч будь-якої бізнес-логіки, інвестиційної логіки, ми створюємо підприємства, які будуть стимульовані не робити прибутковими такі об'єкти, а навпаки збитковими для того, щоб забирати з державного бюджету кошти платників податків. Я переконаний, що, на жаль, в такому вигляді цей законопроект є неприйнятним. Дякую. І заключний виступ від фракцій, від блоку Петра Порошенка Курячий, будь ласка. Шановний головуючий, шановні народні депутати, чинний закон про концесії було ухвалено в далекому 1999 року. 19 років потому. Скажіть, будь ласка, що змінилося після того, як він був ухвалений? Для кого він ухвалювався 19 років потому? Очевидно, що сам для себе. А закони мають ухвалюватися для людей і для держави. Цей закон, перш за все, спрямований на модернізацію інфраструктури наших аеропортів, доріг і багатьох інших речей, на які просто-напросто не вистачає коштів, а жити потрібно вже сьогодні. Я переконаний, що все прогресивне, перспективне співтовариство, експертне співтовариство розуміють, що цей законопроект створює інструментарій для підвищення ефективності економіки, зокрема шляхом залучення вкрай потрібних інвестицій. А це робочі місця, це додаткові пенсії, це додаткові виплати, це зниження соціальної напруги в державі. Чи є зауваження до цього законопроекту? Так, безумовно, є.
Є зауваження і до термінологічного апарату, є зауваження і до процедур проведення конкурсів, але зачепитися можна і до стовба. Колеги, я хочу нагадати і просто закликати в кожного з вас. Цей закон – це крок вперед. Від вашого рішення залежить, в якій країні ми будемо жити завтра. В країні середньовіччя або в сучасній і перспективній Україні. Особисто я і вся фракція за сучасну і перспективну Україну. Голосуємо за, а до другого читання всі неточності і зауваження відпрацюємо. Дякую. Дякую вам. Завершились виступи від фракцій. Зараз 9 хвилин від народних депутатів. Хто бажає взяти участь в обговоренні, прошу провести запис. 9 хвилин. Будь ласка. Купрієнко і Ляшко об'єднують виступ. 6 хвилин надається Ляшкові, після нього Мельник. І це будуть виступи від народних депутатів. Отже, Олег Ляшко, 6 хвилин. Олег Ляшко, Радикальна партія. Бачите, який стоїть гул у залі, шановні українці. Півдня до обіду ні про що потратили. Обговорювали скасування електронного декларування для так званих антикорупційних активістів. У мене тільки одна проблема. Що чесній людині ховати? Чому декларування статків чесних людей, які займаються корупцією, чому це політичні репресії, як вони видають? Якщо ти чесний, якщо тобі немає чого ховати, зроби так, як кожен зробив, задекларуй і продовжуй далі займатися своєю важливою для суспільства справою. Ні, перетворили це Бог знає на що. Вся країна дивиться за сім шоу. Голодні, без роботи, без зарплати. Хліба не дають, як у Древньому Римі. Нема хліба, то шоу. Гладіаторські бої. І півдня парламент замість того, щоб розглянути законопроект Радикальної партії про перерахунок пенсій для військовослужбовців, для чорнобильців, для колишніх колгоспників, вони влаштовують собачі бої. Замість того, щоб підтримати законопроект Радикальної партії, який дасть можливість українцям працювати в рідній країні, молоді мати житло, селянам мати дохід від реалізації продукції своєї. Парламент розглядає те, що не цікавить переважну більшість українців. Що стосується законопроекту про концесії? Нормальний законопроект, правильний. Кожен українець знає, що доріг в Україні немає. У Німеччині дороги стоять, при Гітлеру ще побудували. І досі стоять. А в Україні минулого року асфальт поклали, в цьому році знову просять, дайте гроші на асфальт, тому що сніг зійшов і ями знову зійшли. Зате керівники автодорів будують собі нові житла, відкривають десь рахунки, непогано живуть. Тому тут ми підтримаємо будь-які законодавчі ініціативи, які дадуть можливості відремонтувати дороги. Я їжджу у свої рідні Прилуки, де я виховувався в дитячому будинку. Їдеш через Басань, Бровари на Прилуки. Дороги немає. Далі за Талалаївкою до Сум дороги немає. Від Сум до Харкова їдеш, дороги немає. Нещодавно із своїм колегою Віктором Вовком ми їздили із Драбіва до Золотоноші. Дороги немає. Із Ліньком на Кіровоградщині їздили. Від Кропивницького до Миколаєва дороги немає. Поїхав на свою рідну Луганщину машиною через Куп'янськ, Сватово, Білокуракіно. Дорога, яку можна проїхати за 1,5-2 години, люди мають їхати 5-6 годин. А коли везуть із Сватово чи із Куп'янська до Харкова хворого чи вагітного, вагітну, чи пенсіонери на базар хочуть продати свою продукцію, то поки до Харкова довезе молоко, так там замість молока вже буде сметана і масло.
витрусить усю душу, поки доїдеш по тій дорозі. Тому ми вимагаємо від уряду радикальних, наголошую, мої колеги засміялись, коли я переплутав відмінок і сказав замість вагітної, що везуть вагітно. І з цією політикою, яку проводить доктор смерть в Україні, скоро не буде ні вагітних, нікого не буде. Тому що запроваджують третю стать. Що таке третя стать? Чоловіка знаю, жінку знаю. Що таке третя стать? Не знаю. В Україні мають бути родинні цінності, а не третя чи п'ята стать. Тому, повертаючись до теми доріг, вкрай важливе питання. І ми вимагаємо від уряду радикальних рішучих кроків до того, щоб відновити дороги в Україні і будувати нові. Це транспортний потенціал України, це транзит, це мільярди доларів доходу до бюджетів, це робочі міста і розвиток інфраструктури населених пунктів, які біля дороги, це зарплати для українців, щоб вони по закордонах не їздили. Дорожнє будівництво по синергії дає додаткові робочі місця у супутніх галузях. Дорожнє будівництво, житлове будівництво. От куди треба вкладувати гроші. Ну і як ми пропонуємо боротися із неякісним будівництвом доріг? Ми пропонуємо внести зміни до Кримінального кодексу. Якщо виділили гроші на дороги, відзвітували, що відремонтували, потім на другий рік там тієї дороги немає, усіх, хто будував ту дорогу, на 5 років у тюрму. Від начальника до робітника. Всіх на 5 років у тюрму. Тому що неякісна дорога – це смерті на дорогах. Україна – перше місце в світі по смертності в дорожньо-транспортних пригодах. Неякісна дорога – це втрачений економічний потенціал, втрачені робочі місця. Тому той, хто краде на дорогах, той, хто замість дорогів будує собі будинки з золотими унітазами, закопати їх у тій ямі і зверху проїхати асфальту укладчиком. Я сам за руль особисто сяду. Щоб іншим неповадно було красти на дорогах. Радикальна партія за прямі і якісні українські дороги, які вестимуть світле майбутнє. І, колеги, зараз заключний виступ. І після того ми переходимо до голосування. Отже, голосування відбудеться через 3 хвилини. Я прошу усіх народних депутатів запросити в зал. Прошу голів фракцій змобілізувати особовий склад. І я надаю слово для виступу Мельнику Сергію Івановичу. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Досить коротко хотів би сказати, що зазначений законопроект в цілому направлений на вирішення багатьох питань, що стосується житлово-комунального господарства. Я можу, як би хто не критикував старий закон, але я скажу, що він дозволяв територіальним громадам виписати умови належним чином і мав можливість залучити концесіонера. На жаль, я не можу навести прикладів в Україні добрих. Я можу навести декілька прикладів з Хмельницької області, які не дуже добрі. Це Кам'янець-Подільська тепловоденергія, де міська влада своєчасно зуміла розірвати договір, вернула в комунальну власність і, в принципі, зняла цю проблематику. На сьогоднішній день залишається Шепетівське підприємство «Тепло», де протягом майже року люди по місяцю, по два без тепла, і питання не вирішується. Що я хочу сказати? Будь-яка мета концесії – це залучити кошти і вирішити проблему. І яким чином концесіонеру дати можливість компенсаторів, тому що він хоче щось заробити. Тому ключовим є умови і терміни, на які буде передаватись майно. Що найбільше викликає застереження в цьому законопроекті, на мій погляд? Це два моменти. Перше – це використання майна. Майно і земля – це священна корова територіальних громад. Не може майно передається і утримується в належному стані і потім повертається. Все решта, що було вкладено, воно також мусить після терміну концесії повернутися як майно громаді. Ми вирішуємо компенсатори двома шляхами – або зменшення витрат, або включення інвест складової в тариф. Таким чином, іншими словами, це рентабельність.
Тому оці питання мають бути врегульовані. Не можемо оці дві речі, які включені, це земельні відносини і майнові відносини, вони дуже, якщо відверто кажучи, дуже лякають. Складається враження, що просто сьогодні зібрались ті невдалі приклади концесії в Україні і хочуть таким чином врегулювати ці питання. Тому я вважаю, що в цілому можна в першому читанні приймати, але от на ці речі я хотів би звернути увагу, і до другого читання ми повинні питання врегулювати щодо терміну концесії, щодо компенсаторів концесії, щодо майнових відносин і щодо земельних відносин, а також участі громадськості у затвердженні концесійних умов. Дякую. Дякую вам. Отже, колеги, обговорення завершене, переходимо до прийняття рішення. І я прошу усіх зайти в зал, зайняти робочі місця і приготуватись до голосування. Отже, колеги, з лож урядових, гостьових, я прошу зайти в зал, прошу голів фракцій запросити депутатів в зал. Хочу наголосити, закон голосується тільки за основу. Тобто усі пропозиції, поправки, які звучали під час обговорення, можна буде внести між першим і другим читанням. Тільки за основу. І давайте об'єднаємось. Отже, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка, приготуйтесь, будьте відповідальні. І я ставлю на голосування проект закону про концесії номер 8125 за пропозицією комітету за основу. Тільки за основу, колеги. Пропозиції можна буде внести між першим і другим читанням. Тому я прошу усіх злагоджено і відповідально підтримати законопроект за основу. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. За 240. Рішення прийняте. Бажаю плідної роботи до другого читання. Колеги, тепер увага. Я прошу нікого не розходитись. Наступний у нас в порядку денному проект закону 6466. Тут всього 6 правок. Обговорення буде тривати всього кілька хвилин. Це важливий закон по місцевому самоврядуванню. Я прошу не виходити з залу. Я прошу всіх бути в залі. Ми переходимо до його розгляду. І я ставлю зараз на розгляд проект закону про внесення змін до Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад номер 6466. І я запрошую до доповіді голову підкомітету Комітету з питань державного будівництва Федорука Миколу Трохимовича. Будь ласка, пане Микола, і прошу усіх заходити в зал. Шановні народні депутати, Комітет з питань державного будівництва, регіональної політики і місцевого самоврядування розглянув на своєму засіданні зауваження і пропозиції, що надійшли від суб'єктів права законодавчої ініціативи до проекту Закону України про внесення змін до Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад щодо добровільного приєднання територіальних громад сіл, селищ до територіальних громад міст обласного значення, реєстраційний номер 6466, повернутого Верховною Радою України 7 грудня за наслідками розгляду в другому читанні для доопрацювання та внесення на повторне друге читання. До розгляду законопроекту в повторному другому читанні від 11 народних депутатів України подано 15 пропозицій, з яких 5 пропонується врахувати, 1 врахувати редакційно, 3 врахувати частково, а 6 відхилити. За результатами всебічного обговорення комітетом ухвалено висновок рекомендувати Верховній Раді України відповідно до пункту 3 частини 1 статті 123 Регламенту Верховної Ради України
проект Закону України про внесення змін до Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад щодо добровільного приєднання територіальних громад сіл, селищ до територіальних громад міст обласного значення за результатами розгляду в повторному другому читанні прийняти за в цілому. Остаточна редакція законопроекту завізована із зауваженням Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради. У разі прийняття законопроекту у другому читанні та в цілому пропонуємо доручити Комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування при підготовці його на підпис Голові Верховної Ради України здійснити спільно з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради його техніко-юридичне доопрацювання. Прошу підтримати. Пропоную перейти до розгляду поправок. Дякую. Я буду називати авторів правок і ці правки, які відхилені. Друга не наполягає. Третя. Не наполягає. Сьома. Наполягає. Будь ласка, Івченко. Вадим Івченко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, в чому проблема цього закону? В любому об'єднанні або в любій державній політиці має бути баланс. В цьому законі відсутній баланс. Незрозуміло, скільки громад зможуть з'їсти великі міста. Представте собі місто, яке забрало 35 тисяч сільськогосподарських гектарів або 17 сільських рад. І місцева рада буде розпоряджатися землею віддавати. І повірте, вона не буде віддавати селянам. І повірте, послуги громадам, які найвіддалені від цього міста, вони будуть надаватися в останню чергу, в тому числі будівництво доріг, в тому числі будівництва інфраструктурних речей. Мені здається, що громади сьогодні обречені ті, що не мають податків, вони будуть приймати рішення, бо їм потрібно жити. В такому контексті ми створимо міські агломерації, повністю забудемо про українське село навколо великих міст. «Батьківщина» не буде голосувати за цей законопроект. І повірте, це законопроект досить шкідливий для агломерації. 30 секунд. Цей законопроект досить шкідливий до аграрної політики, і повірте, він шкідливий до того, що немає балансу. Доколи можуть розвиватися міста, де є села, як будуть розвиватися села, які вони будуть мати громади, яку вони будуть мати спроможність. Адже земля сільськогосподарська сьогодні має безпосередньо переходити тим людям, які будуть на ній працювати, не посередникам, які будуть здавати в оренду цим фермерам, а тим, хто буде працювати. Наш законопроект. Будь ласка, пане Микола. Справа в тому, що це виступ не по поправці, яка зовсім має інший зміст, а це виступ загальний по законопроекту. Я розумію, що позиція, яка була при другому читанні фракції, яка тільки що виступала, не змінилася. Але цей законопроект не є шкідливим. Він навпаки дає можливість розвитку територіям, які знаходяться в межах і в межах економічних інтересів міст для того, щоб вони розвивалися. І цей законопроект не є, є навпаки позитивним. І він передбачає добровільність приєднання. Не забувайте, це саме основне слово – добровільність. Дякую вам. Отже, я ставлю на голосування поправку номер 7 народного депутата Івченка. Хто підтримує дану поправку, прошу голосувати. Комітет відхилив. Рішення не прийнято. 11-та. Гусак, будь ласка, включіть мікрофон. Шановні українці, шановні колеги, шановний голово, цей законопроект спрямований на те, щоб не проводити позачергові місцеві вибори у разі створення об'єднаних територіальних громад на базі обласних центрів чи міст обласного підпорядкування шляхом приєднання до них малих сільських та селищних територіальних громад. Прийняття цього законопроекту дозволить розблокувати процес створення об'єднаних територіальних громад на базі великих міст,
що зараз фактично не відбувається. Це позитивний крок, і наша фракція підтримає цей законопроект у другому читанні. Моя правка спрямована на те, щоб у разі створення об'єднаної територіальної громади на базі великого міста не проводити позачергові вибори, а головою об'єднаної громади автоматично стає голова великого міста. Оскільки вона частково врахована, я не наполягаю на голосуванні. Дякую вам. 8 правка. Євтушок, народний депутат, будь ласка. Сергій Євтушок, фракція «Батьківщина». Микола Трофімович, ви акцентуєте увагу на тому, що закон якраз передбачає добровільне об'єднання. В моїй правці, яку комітетом було відхилено, якраз про це йде мова. І не секрет, що на сьогоднішній день мери міст, обласних міст не дуже хочуть йти на вибори. Однозначно, і тому з'являється такий законопроект, який дозволяє приєднати до такого великого міста ще і інші територіальні громади. Так от, у моїй правці йдеться про те, що приєднання і об'єднання громад – це різні речі. Пропоную пункт 3 першого розділу 4 «Прикінцеві положення закону про добровільне об'єднання територіальних громад» доповнити реченням «Приєднання територіальних громад сіл, селищ до територіальних громад міст обласного значення є виключно добровільним та відбувається за рішенням усіх відповідних місцевих рад, що передбачено законом про об'єднання, про добровільне об'єднання». Будь ласка, Микола. Я абсолютно з вами згоден. І коли ми розглядали дане питання, то дійшли, чому написали «враховано частково». Так, зрозуміло про те, що є. Ви просто говорите, що це масло масляне, а ми вирішили це не повторювати. Ви абсолютно правий, і добровільність там має бути збережена 100%. Так що тут протиріччя немає. Наполягаєте на голосуванні? Я ставлю на голосування пропозицію народного депутата Євтушка 8 правку врахувати повністю, бо вона врахована тільки частково. Хто підтримує дану пропозицію, прошу голосувати. "113 за", рішення не прийняте. Наступна. Так, восьму щойно говорили, восьму правку. Дев'ята відхилена. Десята. Будь ласка, десята, Івченко. Шановні колеги, я ще раз хочу сказати про баланс. У нас сьогодні в цьому законі є розуміння, що ті громади, які наближені до міст, вони мають, звичайно, піти в міську агломерацію. А де ж ця межа? Де цей баланс? Це 17 сіл, 20 чи 35? Це 10 тисяч, 20 чи 45 тисяч гектарів, якими будуть розпоряджатися місцеві ради, які не мають ніякого відношення до аграрної політики? Де баланс в цьому законі? В цьому і проблема, що «Батьківщина» хоче, щоб в цьому законі був відповідний баланс цього приєднання. А ми знаємо, як відбувається об'єднання, коли ви забрали податки, і ці села сьогодні сидять без базових податків. Звісно, вони будуть приймати рішення. А що буде відбуватися з виборами? А нічого. Будуть залишатися навіть без депутата в місцевій раді. Тому я ставлю цю правку на підтвердження. А взагалі зрозумійте, давайте тримати державну політику щодо збереження села і сільських територій, а не повністю будувати міські агломерації. Будь ласка. Пане Вадим, ви не кричіть, я вас не боюся. Не дивлячись на те, що ви боксер. Тепер, що стосується цієї правки. Вона врахована, 10-та. Ви ставите її на підтвердження? Будь ласка, можна підтвердити? Отже, голова, представник комітету просить підтвердити поправку 10-ту і просить усіх прихильників закону голосувати за. Отже, я ставлю на підтвердження поправку номер 10. І прошу підтримати дану правку. Комітет просить її підтримати. Підтвердити. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Голосуємо.
Дякую за дозвіл і за рекомендацію. 12 правка, Гуляєв. Включіть мікрофон, будь ласка. Василь Гуляєв, група партії «Відродження». По-перше, що хочу сказати, якщо ми підтримуємо цей законопроект, на селі не залишиться жодного депутата, це вже казали, жодного. А ми цього права їм не давали, їм давали люди, їм давали виборці. І коли вони об'єднаються, до чергових виборів не буде на селі, ще раз кажу, не жодного депутата, на селі. А це є пряме порушення норми Конституції. І це кажу не я, це каже Головне юридичне управління. Це порушення статті 24, 71, 141. І що тоді буде? Коли місто забере до себе села, і тоді вже там настане колапс. По такими гаслами добрими це може случитися там в селі колапс. Дякую. На підтвердження. Я ставлю 12 поправку на голосування. Комітет її відхилив. Хто її підтримує, прошу голосувати. ...93, рішення не прийняте. І остання відхилена поправка, 14-та. 13-та. Івченко, 13-та. Вадим Івченко, фракція «Батьківщина». Микола Федорович, на поважну людину, крім голосу, більше нічого не підніму, повірте. Це перше. Друге, я ще раз вам хочу сказати, що давайте вдумаємо, що сказав колега Гуляєв. Якщо ви навіть хочете робити приєднання, робіть, будь ласка, рішення, але офіційні вибори на всій території, громади, включаючи села, селища, проведіть, будь ласка, коли будуть чергові вибори, в 2020 році. Це компроміс. Тобто до 20-го року, але в міській раді або в міській раді буде представник або представники цієї територіальної громади, які будуть хоча б землю захищати. Давайте в 20-му році, і правка Гуляєва саме про це говорить. Чому ви не хочете цю правку? А тому, що ви сьогодні повністю знищуєте те місцеве самоврядування і те безпосереднє те представництво місцевого самоврядування, яке є навколо цих міст. Причому без межі, без балансу. Дякую. Будь ласка, пане Микола. Ми нічого не знищуємо, тим більше ви не можете мене звинувачувати в тому, що я буду знищувати місцеве самоврядування, якому я віддав не один десяток років. Тому ця правка абсолютно є сьогодні не актуальна. Чому? Тому що по сьогоднішньому діючому законодавству у нас нема повного представництва всіх територій у тій чи іншій раді, районній чи обласній, що, до речі, протирічить діючій Конституції. Але ми забуваємо в цьому законопроекті про те, що голова міський, точніше сільський, селища або староста стає членом виконавчого комітету і тим самим впливає на всі рішення, які приймає та чи інша рада і так далі. Правку ви пропонуєте підтримати? Відхилити. Яка правка це? 13-та. 13-та, вона врахована. А 13-та вона не відноситься до виступу пана Вадима. 13-та правка говорить про те, що цей закон набирає чинності з 1 травня 2018 року. Отже, комітет просить підтримати дану правку. І я прошу усіх заходити в зал. Зараз буде остання правка. І комітет просить підтримати правку 13-ту і проголосувати за. Отже, ставлю на підтвердження 13-ту правку і прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. 13-та правка на підтвердження. За рішення не прийняте. І заключна правка, 14-та, Гуляєв. Після неї ми переходимо до голосування. Ця правка є суто технічна. Ну що я ще хочу сказати? Депутати перед тим, як проголосувати, вони повинні розуміти, що дійсно на селі не залишиться ні жодного депутата, ні жодного представника. І великі міста з'їдять це сіло. І коли ми будемо тоді казати, що там відбувається в всіх містах і селах, в всіх об'єднаних громадах. Дякую. Дякую. Отже, ви наполягаєте на голосуванні? Не наполягає.
І 15-та. Олена Бойко, будь ласка, включіть мікрофон. І це буде остання правка. Шановні друзі, 47 міст обласного значення, це 25 мільйонів громадян чекають на це рішення. Будь ласка, дайте їм можливість добровільного об'єднання у разі такого рішення всіх територіальних громад. Ніхто не забороняє добровільно об'єднуватись, ніякого іншого рішення просто не може бути. Будь ласка, підтримайте цей законопроект. На правці я не наполягаю, але всіх прошу підтримати законопроект. Дякую. Дякую. Отже, обговорення завершене. Ага, будь ласка, пане Микола. Шановний Андрій Володимирович, 8 і 13 правки є критичні для цього законопроекту. Тому я пропоную, якщо ми будемо голосувати в цілому, з урахуванням правки номер 8 і номер 13. Тому що законопроект треба визначити дату, коли він вводиться в дію з 1 травня. Прошу підтримати з урахуванням правки номер 8 і номер 13 в цілому. Шановні колеги, я дуже прошу спокою в залі. Я детально кожну правку називав. По 15 правці взяла слово Олена, і вона виступила по цій правці. По одній правці я не буду давати кілька голосувань. Кожна правка буде один виступаючий. Ми завершили обговорення. Я прошу усіх народних депутатів заходити в зал, приготуватись до голосування. Зараз, поки народні депутати заходять, одна хвилина Геннадій Зубко, будь ласка. Я прошу голів фракцій запросити депутатів в зал, приготуватись до голосування. І прошу секретаріат Верховної Ради повідомити, що зараз буде прийняття рішення. Будь ласка, Геннадій Зубко. Шановні народні депутати, в першу чергу, хочу подякувати вам за ті рішення, які ви приймали з 2015 року. Завдяки цим рішенням люди отримали можливість не тільки приймати рішення, а й реалізовувати їх. Це можливість набуття статусу об'єднаної територіальної громади. Зараз міста обласного значення виключені з цього процесу, і завдяки вашій спільній роботі в комітеті, в фракціях, у нас є можливість допустити до виборів 47 міст обласного значення. Це величезна кількість практично людей, які чекають на це рішення для того, щоб мати можливість впливати на своє майбутнє. Я прошу підтримати в цілому з урахуванням правок 8 і 15, які потрібно врахувати і запустити 13, вибачаюсь, 8 і 13 і запустити цей процес. Я прошу вас, і зараз ви бачите, що дуже велика кількість громадян дивиться на зал з очікуванням цього рішення для того, щоб вже осінню прийняти можливість участі в формуванні таких громад і, саме головне, набутті статусу об'єднаної територіальної громади. Дякую. Шановні колеги, я хочу нагадати, що цей законопроект ми розглядали в День місцевого самоврядування. І нам не вистачило всього кілька голосів для того, щоб ми дали змогу об'єднуватись громадам з містами. Для того, щоб люди на місцях, які хочуть об'єднатись, дати їм це законом передбачене право. І сьогодні ми маємо знов шанс об'єднатися і прийняти позитивне рішення. Цього рішення чекає величезна кількість громад на місцях. І я прошу усіх зайти в зал. Я прошу усіх відповідально голосувати. Одна з наших найбільш масштабних реформ – це реформа місцевого самоврядування, повинна мати своє продовження і повинна давати змогу людям реалізовувати своє право на об'єднання. Тому я буду ставити поетапно спочатку ті правки, до яких просив повернутися пан Микола, а потім закон в цілому. Я прошу дуже уважно і відповідально голосувати. Я прошу заходити в зал, а не виходити. Отже, будь ласка, я перше ставлю повернення до правки номер 8 і підтвердження її, і прошу всіх проголосувати і підтримати. Представник комітету просить повернутися до правки 8. Я прошу всіх підтримати повернення до правки номер 8. Прошу проголосувати за повернення і прошу усіх прихильників закону підтримати. Прошу проголосувати. Прошу підтримати повернення. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Підтримуємо комітет. ...258. Повернулись. Прошу підтримати правку номер 8. Прошу проголосувати і підтримати. Голосуємо за. За правку 8. Прошу підтримати. Голосуємо. Підтримуємо.
Прошу підтримати, колеги. Хто підтримує закон, прошу підтримувати. За-259 Рішення прийняте. Прошу повернутись до правки номер 13 на прохання комітету. Прошу проголосувати. Прошу повернутись. Прошу голосувати за повернення. Уважно, кожен голос, будь ласка. Прихильники закону, прошу голосувати за. Повернулись. Прошу підтвердити правку номер 13. Прошу проголосувати. Прошу підтримати. Підтвердити правку 13. Прошу проголосувати. 13. Голосуйте, прихильники закону, прошу голосувати. 250. Рішення прийняте. І останнє. Підтвердження 15 правки. Прошу підтримати. Комітет просить підтримати правку номер 15. Її поставили на підтвердження. Прошу голосувати. Прошу підтримати прихильників закону. Голосуємо. Прошу підтримати. Прошу підтримати прихильників закону. Комітет просить усіх підтримати. За-242 Рішення прийняте. І тепер я ставлю на голосування проект закону про внесення змін до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад щодо добровільного приєднання громад сіл, селищ до територіальних громад міст обласного значення номер 6466 в повторному другому читанні та в цілому з техніко-юридичними правками. Прошу проголосувати. Підтримай місцеві громади. Прошу підтримати. Голосуємо закон. Голосуємо. За. Закон прийнятий. І я вітаю всі місцеві громади, які мають змогу об'єднатися після сьогоднішнього важливого рішення Верховної Ради України. Дякую всім за дискусію. І, колеги, зараз в нас стоїть питання, це не питання, це лише включення до порядку денного сесії проект закону про внесення зміни до розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення» Бюджетного кодексу України 8175. Це лише включення в порядок денної сесії. Уряд звернувся з проханням, і я прошу підтримати включення в порядок денної сесії, щоб комітет міг розглядати. Сьогодні ми його не будемо розглядати, лише щоб міг розглянути комітет. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Голосуємо. Включення в порядок денної сесії 8175. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо. За-152 Рішення не прийнято, колеги, і ми маємо змогу перейти до екологічного блоку нарешті. Але перед тим, як до нього перейти, я хочу оголосити, що в президію надійшла заява від двох фракцій на перерву. Це від фракції «Самопоміч» і фракції «Батьківщина». І від двох фракцій до слова запрошується Єгор Соболєв. 3 хвилини, і ми переходимо до блоку питань екологічної політики. Будь ласка. Я хочу звернутися до людей, які були на Майдані, з важливим повідомленням. Поліція і прокуратура затримали Івана Бубенчика, одного з майданівських активістів, який воював у цій війні за незалежність на стороні України. Зараз українська прокуратура просить для нього арешту, увага, за підозрою у вбивстві беркутівців на Майдані. Я пропоную парламенту негайно викликати до нас Генерального прокурора України і міністра внутрішніх справ, щоб вони пояснили нам і суспільству, що відбувається і чому вони в такий спосіб бачать правосуддя за результатами тих подій. Нагадаю всім, хто забув, що ніхто з тих, хто розстрілював людей на Майдані, кримінальної відповідальності, покарання у вигляді в'язниці за це не поніс. Я прошу спікера вважати це зверненням всієї фракції «Самопоміч». Луценко і Аваков мають прийти до нас і пояснити, що вони виробляють.
Отже, переходимо до питань екологічної політики. І перший стоїть на порядку денному проект Закону про внесення змін до статті 22 Закону України про охорону навколишнього природнього середовища, номер 6530. Давайте попрацюємо, колеги, інтенсивно. Ці закони об'єднуючі, давайте працювати ефективно і інтенсивно. І я ставлю на голосування пропозицію розгляду його за скороченою процедурою. Будь ласка, прошу підтримати. За 150, рішення прийняте. І я запрошую до доповіді міністра екології та природних ресурсів Семерака Остапа Михайловича. Будь ласка. Дякую, шановний пане голово, шановні народні депутати. Перед тим, як представити урядовий законопроект, я хотів би почати з подяки нашої спільної за результати нашої спільної роботи в минулому тижні. Дякую за підтримку важливих екологічних природоохоронних законів. Сьогодні на ваш розгляд виноситься проект Закону України про внесення змін до статті 20 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, який розроблений відповідно до статті 7 Закону України про метрологію та метрологічну діяльність. Законопроектом пропонується надати право Державній екологічній інспекції уповноважувати свої територіальні органи на проведення вимірювання, не пов'язаної з оцінкою відповідності продукції, процесів та послуг, відповідно до вимог до технічної компетентності та незалежності. І друге, вносити Міністерству природи пропозиції щодо визначення методик вимірювання обов'язкових до використання уповноваженими територіальними органами. Хотів би зауважити, що внаслідок неузгодженості, яка сьогодні існує і цим законопроектом стоїть на меті цю неузгодженість ліквідувати, з початку 2016 року скасований механізм атестації вимірювальних лабораторій, внаслідок чого територіальні органи Державної екологічної інспекції втратили можливість проведення вимірювань при здійсненні державного нагляду контролю у сфері своєї діяльності та проведення кризового моніторингу довкілля внаслідок виникнення аварійних ситуацій, пов'язаних із забрудненням об'єктів довкілля. Сьогодні існує загроза призупинення інструментально-лабораторного контролю при здійсненні державного нагляду та контролю. Станом на сьогодні вже 14 інспекцій втратили таку технічну можливість, і прийняття цього законопроекту вирішить цю проблему. Шановні народні депутати, прошу підтримати законопроект за основу, і якщо буде воля, можливо, і в цілому. Дякую вам. Від комітету співдоповідачем я запрошую Дзюблика Павла Володимировича, і прошу лаконічно. Доброго дня, шановні колеги. Так, щоб довго не повторюватися, дійсно технічний момент піднімається в цьому законопроєкті. Ось комітет має зауваження з приводу цього законопроєкту, тому я би просив би підтримати його в першому читанні, а не в цілому, і між першим і другим читанням внести відповідні правки для того, щоб привести його у відповідність. Окрім того, я би хотів звернутися до вас, голову, для того, щоб ми все-таки розглянули сьогодні законопроєкт 6598 з приводу жорстокого поводження з тваринами, і просив би всіх колег проголосувати за перше читання цього законопроєкту без великих дискусій. Давайте все-таки попрацюємо хоч чуть-чуть. Дякую. Отже, прошу провести запис: 2 за, 2 проти. Від блоку Петра Порошенка Хлань Сергій Володимирович. Я прошу всіх максимально лаконічно. Прошу передати слово Недаву Олег. Вітаю всіх. Це дуже простий законопроєкт, але він дає можливість екологічній інспекції працювати наповну і захистити нашу екологію та безпечне здоров'я людей довкілля.
І ми маємо надіяти, що Мінприроди має врегулювати свої повноваження у цій сфері діяльності, які визначені цим законопроектом. Це законодавчо закріпить повноваження та відповідальність Мінприроди щодо визначення і встановлення чітких вимог до технічної компетенції та незалежності, а також в частині визнання критеріїв щодо методик вимірювань, що є обов'язковим до використання та мінімізації ризиків отримання недостовірних упереджених результатів вимірювання. Пропоную підтримати у першому читанні та врахувати зауваження під час доопрацювання до другого читання. Отже, від Народного фронту Бондар Михайло передає слово Унгуряну, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Шановні колеги, ми маємо два закони. Ми маємо закон про охорону навколишнього природного середовища, який є профільним законом для системи органів охорони довкілля. І маємо закон про метрологію і метрологічну діяльність. Є такий дуже важливий орган в нашій державі, як Державна екологічна інспекція, яка має виключні повноваження щодо здійснення державного екологічного контролю на території країни, а також в пунктах пропуску прикордонного, митного і іншого видів догляду і аналізу. Серед інших функцій Державної екологічної інспекції, особливо на державному кордоні, є саме функція здійснення радіологічного контролю на наявність радіаційних випромінювань, забруднення серед товарів, які або виїжджають, залишають територію України, або навпаки в режимі імпорту потрапляють на територію України, або в режимі транзиту проходять через територію України. І для того, щоб Державна екологічна інспекція могла у повному обсязі виконувати свою функцію, нам необхідно проголосувати цей достатньо технічний, але важливий законопроект. По-друге, є така опція, яка є дуже важливою і бюджетоутворюючою, як заподіяння шкоди і відшкодування заподіяння шкоди, яка нанесена довкіллю. Це важливо з точки зору методик щодо забруднення водойм, землі або атмосферного повітря. І ми маємо дати Державній екологічній інспекції усі важелі впливу, а також Міністерству профільному екології і природних ресурсів щодо правильного обчислення того тієї. Дякую вам. І заключний виступ від Батьківщини Рябчин. Включіть мікрофон і прошу усіх запрошувати в зал. Через 2 хвилини відбудеться голосування. Прошу усіх запросити в зал. Олексій Рябчин, Батьківщина, Донеччина. Батьківщина підтримує наявність у порядку денному саме екологічних законопроєктів. На жаль, під час війни пріоритет екологічного та зеленого розвитку не є нагальним. Тому всі законопроекти, які є на покращення довкілля і покращення рівня життя наших громадян, Батьківщина буде підтримувати. Цей законопроект ми також підтримуємо. Він технічний. Я пропоную голосувати його за основу і в цілому, щоб не витрачати більше часу на такі законопроекти. Він технічний. Хотілося б отримувати від Міністерства екології більш фахові, більш комплексні законопроекти. До того ж, є певні такі запитання до міністра екології. Ви неодноразово висловлювали за ліквідацію екологічної інспекції, створювання там державної якоїсь природоохоронної служби. А зараз подаються законопроекти, які, в принципі, розвивають Держінспекцію. Прокоментуйте, будь ласка, ваші плани стосовно цієї структури, яку ви самі назвали корумпованою. І друге, дуже велика кількість депутатів, дуже велика кількість громадських активістів протестує проти великих забруднювальних теплових станцій, які не встановлюють фільтри. Наприклад, у Дніпрі станції ДТЕКу вони дуже сильно забруднюють, що обурює громадянське суспільство, народних депутатів. Яким чином реагує оця Держінспекція і чи завдяки цьому закону буде покращена ситуація чи ні? Батьківщина буде голосувати за цей законопроект, пропонуємо за основу і в цілому, щоб ми не витрачали більше часу тут. Нема чого доповнювати. Дякую. Але в мене є пропозиція від комітету тільки за основу. І тому я поставлю так, як є пропозиція комітету. Комітет каже, що може бути в цілому, якщо будуть голоси. Отже, колеги, я прошу
усіх зайти в зал, ми переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх приготуватись до голосування. Отже, переходимо до прийняття рішення. Це питання екології. І давайте об'єднаємось в залі на підтримку напрацювань і комітету, і міністерства. Я поставлю за основу. Якщо буде воля залу, потім я поставлю і в цілому. Отже, я ставлю на голосування проект закону про внесення змін до статті 22 Закону України про охорону навколишнього природного середовища номер 6530 за основу. Перше голосування за основу. Прошу проголосувати. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. Я поставлю на повернення. Прошу по фракціям включити. Я прошу заходити в зал. Я прошу запросити депутатів в зал, голів фракцій. Прошу посприяти, щоб депутати голосували під час прийняття рішення, а не стояли на вході. Отже, блок Петра Порошенка 81, Народний фронт 62, Опозиційний блок 3, Самопоміч 3, Радикальна партія 12, Батьківщина 12, Воля народу 3, Партія Відродження 10. Колеги, я поставлю на повернення, але прошу усіх зайняти робочі місця і приготуватись до голосування. Іване, будь ласка. Отже, я ставлю на голосування пропозицію повернутись до розгляду проекту закону 6530. І я прошу усіх взяти участь в голосуванні. Прошу зайняти робочі місця. Прошу проголосувати і прошу підтримати за повернення. Прошу підтримати. Голосуємо. Три голоси. Прошу зайти в зал і зайняти робочі місця. Прошу зайти в зал, зайняти робочі місця, приготуватись до голосування. Я прошу максимально змобілізуватись. Будь ласка, заходіть в зал, займайте робочі місця. Прошу, є голоси, так? Я ставлю пропозицію повернутись до голосування за проект закону про внесення змін до статті 22 Закону України про охорону навколишнього природного середовища. Прошу підтримати повернення до проекту закону 6530. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Прошу проголосувати. Прошу підтримати. Повернулись 234, і я ставлю на голосування проект закону про внесення змін до статті 22 Закону України про охорону навколишнього природного середовища 6530 за основу і в цілому, як пропонував комітет. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. ...229 за. Рішення прийняте.
Колеги, поки в нас йде дискусія тут. Колеги, в нас є наступний проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо введення заборони на суцільну вирубку ялицево-букових лісів на гірських схилах Карпатського регіону, номер 6749. Давайте проведу спочатку рейтингове голосування, щоб ми екологічний закон не поставили під ризик. Отже, я ставлю на рейтингове голосування проект закону 6749. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Прошу проголосувати і прошу підтримати. ...196. Не встигли, так? Я ще раз поставлю на рейтингове голосування. Входимо, так? Добре, входимо в проект закону 6749. І я прошу підтримати розгляд за скороченою процедурою. Прошу підтримати розгляд за скороченою процедурою. ...171 за. До доповіді запрошую Подоляк Ірину, будь ласка. Будь ласка, пані Подоляк буде виступати з місця. Прошу, пані Подоляк. Прошу. Шановні колеги, я запрошую до слова щодо цього законопроекту голови підкомітету з питань екологічної політики, природокористування і ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Павла Дзюблика. З місця, будь ласка. Павла Дзюблика запрошую до слова як співдоповідача по цьому законопроекту. Дякую. Доброго дня, шановні колеги, ще раз. Я хотів би звернутися в першу чергу до представників фракції «Самопоміч». Все-таки я розумію, що є політичні моменти, але законопроект, внесений вашою колегою, стосується Карпатського регіону і стосується продовження мораторію на вирубку дерев. Ми багато разів спільно заявляли всі про те, що ми повинні ставати на захист зелених насаджень, що ми повинні робити все для того, щоб наша лісова галузь процвітала, щоб наші дерева залишилися і наші ліси залишилися нашим нащадкам. І нелогічно якось виглядає цей момент, коли доходить черга до екологічних законопроєктів, а фракція цілковито, повністю ця фракція, не голосує і не підтримує ці законопроєкти. Я би просив би все-таки всіх колег, і в тому числі колег із «Самопомочі», які є авторами цього законопроекту, підтримати його в першому читанні. Дякую. Дякую, шановний пане Дзюблику. Шановні колеги, я запрошую для слова міністра екології, який виступить на підтримку від авторського колективу. Таке було прийнято рішення авторським колективом. Будь ласка. Шановні колеги, шановні народні депутати, перш за все дякую за підтримку попереднього екологічно важливого законопроекту. Насправді охорона навколишнього природного середовища повинна стояти поза політикою, тому що неважливо від наших політичних поглядів, ми живемо в цій країні, ми дихаємо цим повітрям, наші діти тут живуть. І в нашій країні ми живемо. І це є та природа, яка повинна бути залишена після нашої діяльності нашим нащадкам. Законопроект, який зараз розглядається, підтримується Міністерством екології і природних ресурсів, оскільки він скерований чи спрямований на захист лісів українських Карпат. Українські Карпати – це є перлина не тільки України, але всієї Східної Європи і Європи. Для нас принципово важливо підготувати і модернізувати українське законодавство, щоб максимально захистити ліси у українських Карпатах. Тому прошу сьогодні проголосувати у всіх фракцій, незалежно від політичних поглядів, політичних платформ, за цей вкрай важливий закон для України і українських Карпат. Дякую за підтримку.
Дякую. Шановні колеги, ми проголосували за скорочену процедуру розгляду цього законопроекту. Я дуже прошу зараз записатися на обговорення від фракцій. І хочу нагадати, що серед авторської групи цього правильного і важливого законопроекту, який ми розглядаємо в першому читанні, пані Подоляк, народний депутат Ірина Подоляк, Ярослав Москаленко, Тетяна Острікова, Артур Герасимов, Олена Сотник. Тобто ми бачимо такі авторські. Олег Ляшко, у мене тут не вказано, мабуть, що просто Олег Ляшко. Це тільки розширює авторський колектив. Будь ласка, Іван Крулько з місця буде виступати. Я прошу увімкнути мікрофон. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, народні депутати, головне українці. Питання захисту карпатських лісів – це є надзвичайно серйозна проблематика, яку ми, як парламент, зобов'язані вирішувати. На сьогоднішній день відбувається в Карпатському регіоні абсолютно несанкціонована вирубка лісів. В нас відсутня нормальна і адекватна законодавча база, яка би захищала те, щоб українські Карпати могли розвиватися, щоб не відбувалося вирубки українських лісів. Ми з вами тут в цьому сесійному залі пригадуєте, як серйозно переживали тему, коли проблема вивозу з України лісу кругляку набула значення, що це стало навіть у вимогах Європейського Союзу. І безумовно, ми повинні захищати карпатські ліси і не тільки карпатські ліси, а натомість створювати по всій Україні, в усіх куточках нашої держави можливості, щоб сюди приходили інвестори, які будуть формувати тут в Україні нові робочі місця, відповідну інфраструктуру. І за кордон ми будемо експортувати не ліс-кругляк, а готову продукцію. Ту, яка буде мати додану вартість, та, яка буде створювати робочі місця і сплату податків тут в українських державі. Тому, безумовно, фракція «Батьківщина» буде підтримувати цей законопроект 6749, який спрямований на посилення захисту карпатських лісів. І звертаємося до всіх інших фракцій так само підтримати цей законопроект. Дякую. Дякуємо за конструктивну позицію. Будь ласка, Віктор Галасюк буде з місця виступати від Радикальної партії. Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Дуже приємно, що колеги з «Батьківщини» приєднуються до боротьби нашої команди за збереження українських лісів. Олег Ляшко є співавтором цього законопроекту про захист і збереження карпатських лісів. Більш того, ми виступаємо за захист і збереження всіх українських лісів без виключення. Саме тому ми ініціювали мораторій на експорт лісокругляка, який сьогодні ефективно діє. Саме тому ми внесли в парламент разом з нашими однодумцями законопроект про криміналізацію контрабанди лісокругляка. Щоб не так, як зараз, крадуть ліс, вивозять його ешелонами за кордон під виглядом дров і за це отримують штраф 5 тисяч гривень. Ні. Ми пропонуємо в тюрму до 7 років, а якщо рецидив, до 12 років. Щоб неповадно було красти в українців легені країни, красти в українців робочі місця, красти доходи. Це неприпустимо. Більш того, мораторій на експорт лісу-кругляка повністю діє 17-й рік, без виключення, по всіх деревних породах. І що ми бачимо? За державною статистикою України експорт до Європи лісу не відбувається, а за європейською статистикою з України ввозиться 500 тисяч тонн кругляка. Ви уявіть собі, ми будемо піднімати це питання в Європі на парламентському комітеті асоціації. Ми з Олегом Ляшком звернулись до прем'єр-міністра. Це неприпустимо. Контрабанда лісокругляка, яка сьогодні руйнує українську економіку, яка краде робочі місця українців за кордон. Ми маємо покласти край. Завдяки мораторію деревообробна галузь отримала 2 мільярди додаткових інвестицій. На 4 мільярди зросли додатково несировинний експорт з країни. 500 мільйонів додаткових надходжень до бюджету. Десятки тисяч нових робочих місць по всій країні. Ми зробимо все, щоб ця політика стала не виключенням, а щоб вона ставила правилам. Це є послідовна політика Радикальної партії. Підняти вивізне мито на металобрухт, зберегти мораторій на експорт ліса кругляка, залишити українські ресурси, щоб всередині країни, щоб вони працювали.
Дякую. Шановні колеги, залишається в нас ще кілька виступів, тому я продовжую сесійне засідання до кінця розгляду цього законопроекту. Я думаю, що на 10 хвилин. І зараз, будь ласка, до слова запрошується Ігор Шурма від «Опозиційного блоку». Він з місця буде виступати. Ігор Шурма, «Опозиційний блок». Я зразу хочу сказати, що фракція «Опозиційного блоку» буде однозначно підтримувати дану ініціативу по одній причині. Ви знаєте, дуже багато точиться розмов про те, якою ми залишимо Україну після себе. Якщо хтось був в Карпатах і міг піднятися на високі схили, то він би побачив, яке жахіття сьогодні є з нашими лісами. Даний законопроект стосується ялицево-букових лісів. Напевне, цього буде замало. Треба говорити про вирубку лісів взагалі в цілому. Саме гірше й те, що після цієї вирубки ніхто не проводить системне, правильне засадження відповідними деревами. Виростають кущі, ми втрачаємо Карпати. А що з того, як наслідок ми маємо? Ніхто не хоче задуматись над тим. Тисячі вагонів, ешелонів виїжджають в сторону Європи у вигляді лісу кругляка або під іншими грифами. Ми говоримо, що це контрабанда. Якщо у нас такі партнери в Європі і так переживають, як побороти корупцію і контрабанду в Україні, і вони знають, що це є контрабандний товар, навіщо вони приймають цей ліс ешелонами і вагонами? Вони стають співучасниками контрабандного руху. І проблема не тільки в Україні, а проблема і за кордоном. Не робіть з українців злочинців. Нехай перекриють кордон, відмовляться поставляти, приймати його, обробляти. І тоді наші люди, які поживають в сільській місцевості, не будуть приймати участі у цих виробках. Тому ця палка є в двох кінцях. Це треба підтримувати, але треба апелювати до європейської спільноти. Припиніть провокувати контрабанду в Україні. Не купуйте, її у нас не буде. Дякую. Дякуємо, що підтримуєте цей законопроект. Це важливо. І зараз, будь ласка, виступ від блоку Петра Порошенка. Іван Спориш також з місця буде виступати. Так, так. Потім ще Народний фронт. Прошу, пане Іване. Іван Спориш, блок Петра Порошенка. Досить важливий законопроект, тому я прошу передати слово знатоку із Карпатських гір, це Юрію Солов'ю. Будь ласка, пане Юрію, вам слово. Дякую, шановний пане Іван. Юрій Соловей, 89-й виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Шановні колеги, я маю за честь представляти в українському парламенті гірські території, і тому хочу сказати, що даний законопроект є надзвичайно важливим. І в контексті даного закону я хочу вам навести один приклад, який стосується, зокрема, мого округу і Косівського, і Верховинського району. Так от, чи можете ви собі уявити ситуацію, коли ці два райони є одними з найбільш лісистих, ці райони, де вирубується найбільше лісу, але при цьому на цих районах знаходяться села з розбитими абсолютно дорогами, цими лісовозами, з відсутньою нормальною інфраструктурою дошкільних закладів, шкільних закладів, а при цьому сотні тисяч кубів лісу щороку вирубуються і вивозяться за межі цих районів. Це абсолютно є неприйнятна ситуація. Більше того, всі кошти у вигляді попенної плати спрямовуються до державного бюджету. Саме тому я вважаю, що найбільш правильним буде, коли при розгляді даного закону в найближчий час буде внесений закон, який встановить земельний податок для державних лісгоспів, який буде спрямовуватись в місцеві бюджети. Чи частина попенної плати буде спрямовуватись в місцеві бюджети. Для прикладу, Верховинщина, яка вирубує 150 тисяч кубометрів лісу в рік, зможе отримати понад 60 мільйонів гривень в випадку введення 400 гривень з одного кубометра лісу. Саме тому нами, колегами народними депутатами, розробляється відповідний законопроект. І я прошу наших колег вже в найближчий час внести його в стіни парламенту, щоб місцеві громади, на території яких вирубується ліс, отримували... Завершіть, будь ласка, 15 секунд, завершіть, будь ласка. Саме тому ми повинні зробити все, щоб місцеві громади, на території яких вирубується ліс, отримали достатній фінансовий ресурс для того, щоб самостійно утримувати ці громади. Дякую.
Будь ласка, до слова запрошується від "Народного фронту" Дзюблик, народний депутат. І це останній виступ від БПП, виступали тільки що. Дякую. Останній виступ в цьому блоці. Дякую, пані Ірина. Шановні колеги, в першу чергу я хотів би звернутися до голови, шановний Андрій Володимирович. З 6 важливих законопроєктів екологічного дня ми встигаємо розглянути тільки 2. Я би просив би і головуючого, і всіх голів фракцій, щоб решту законопроєктів, які ми не встигли розглянути в процесі нашого розгляду цих законопроєктів, щоб перенесли на четвер. Я би хотів вас потребувати. Андрій Володимирович. З приводу законопроєкту, нам в будь-якому випадку треба підтримувати цей законопроєкт, як і ряд важливих інших щодо посилення кримінальної відповідальності за незаконний видобуток, за незаконний обіг деревини, який внесений членами комітету. І Народний фронт підтримує цей законопроєкт і закликає всіх також підтримати. А з приводу екологічного дня, перенесення його законопроєктів на четвер, я би все-таки просив би знову ж таки підтримати і включити в порядок денний четверга ті законопроєкти, які ми сьогодні не встигли розглянути. Дякуємо за виступ. Шановні колеги, це був останній виступ в цьому блоці. Дуже просимо повертатися на місця. Зараз буде голосування по законопроекту 6749. Ми чули позицію всіх фракцій парламенту, які підтримують цей законопроект. І серед авторів законопроекту є представники всіх фракцій. Тому давайте ми зараз, будь ласка, з вами об'єднаємося під час голосування, а потім Голова Верховної Ради поінформує колег щодо тієї короткої наради, яка відбулася з представниками фракції «Самопоміч» під час дискусії щодо цього законопроекту. Шановні колеги, просимо повертатись на на ваші робочі місця. Колеги, я прошу уваги, прошу зайти в зал, ми переходимо до голосування. Прошу усіх запросити в зал. Я щойно почав вивчати ситуацію, про яку в виступі говорив представник «Самопомочі». Я переговорив з міністром МВС. Зразу після завершення сесії я буду мати розмову з генпрокурором, щоб цю ситуацію вияснити. І ми зможемо завтра повернутися до неї, бо є ймовірність, що ситуація вирішиться до вечора. Є ймовірність висока, що вона вирішиться до вечора. Зранку я вам гарантую, що я доповім вам про свою розмову з генпрокурором. Наскільки мені відомо, що припис дав Горбатюк на даний арешт, я виясню, вивчу цю ситуацію і зранку доповім парламенту. Зараз я просив би, щоб ми позитивно проголосували за екологічний закон, який нічим і ні в чому не може бути поставлений під сумнів із-за політичних дискусій в цьому залі. І ми переходимо до прийняття рішення. І я ставлю на голосування проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо введення заборони на суцільну вирубку ялицево-букових лісів на гірських схилах Карпатського регіону номер 6749. Комітет, в цілому, так? За основу і в цілому. Комітет, скажіть мені, мене не було в залі. За основу. За основу. Прошу підтримати за основу. 6749 за основу. «259 за. Рішення прийняте. Проти в цілому, так? Давайте попробуємо в цілому. Пані Ірина, не ставимо в цілому? Не ставимо в цілому. Комітет проти, автор проти. Все. Вибачте, комітет проти і автор проти. Отже, проект закону 6749 прийнятий за основу. На жаль, ми не встигли. Давайте скорочену підготовку до другого читання. Давайте.
Отже, ставлю на голосування пропозицію, що проект закону 6749 ми розглянули за скороченою процедурою до другого читання. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Голосуємо. Скорочена процедура до другого читання. Ще раз поставлю. Не встигли. Дуже проста пропозиція. Скорочена процедура підготовки до другого читання. Отже, ставлю цю пропозицію на голосування. 6749. Скорочена підготовка до другого читання. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Прошу проголосувати. Прошу підтримати. На жаль, немає голосів, але закон прийнятий за основу. Бажаю плідної роботи підготовці до другого читання. На жаль, не всі законопроекти екологічні ми встигли розглянути. Час для роботи вичерпаний. Вечірнє засідання Верховної Ради України оголошую закритим.